Dzień dobry, Aleksandrze. Dzień dobry, Agnieszka. Dzień dobry wszystkim. Witamy w kolejnej rozmowie z Aleksandrem Chareckim. Aleksandrze, przypomnę, jesteś doktorem naturopatii, jesteś profesorem katedry neurologii, autorem książek pod tytułem Praktyczne kompendium odmładzania i całkowitego uzdrawiania z chorób i raka. Jesteś założycielem dwóch ośrodków Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach i w Rosji, a dzisiaj porozmawiamy o Twoich programach, które właśnie udostępniasz w akademiach, w ośrodkach regeneracji i o nowych projektach, o nowych programach, które stworzyłeś. Dzień dobry wszystkim. Chciałbym powiedzieć, że zajmuję się nie tylko uzdrowieniem, ale i pracami takimi naukowymi. I mnie bardzo interesuje temat przedłużenia życia. I faktycznie z mojego doświadczenia i z praktyki wiem, jak zatrzymać proces starzenia w organizmie człowieka. I to naprawdę działa. Таких метод, которых поседаю я, и таких эффектов я даже не слыхал и не видел. Але в чем проблема есть? Же особы, которые приезжают на турнусы, турнусы трывают крутко, каждая исчезает на кассе, ведома справа. А такие турнусы должны быть долгими и повторяться. С того поводу мне для своих прац науковых и чтобы венце было досвечение в таких деланнях, я помыслил и сдецидовал, что есть возможность тут в России сделать турнусы специальные для эмеритов, альбо даже для людей, которые хворуют тяжкими хворобами, те, что цікаво, я целый час займусь хворобами неулечальными, кеды кошты у меня барза дуже и в Сибодицах, и тут теж для звиклого оздоровлення, то я вимислю такі турнуси, які можна було б використати фактично всім, навіть емірітам. Кошт, наприклад, около 5 тисяч буде коштував злотих, то такий кошт, який в домі старців кожен платить, можна повідати, а в ніхтурих навіть кілька разів вінцей. Також використати такі турнуси на кілька місяців приїхати і достати, окрім звиклого відпочинку і ще здоров'я, і затримати процес старження в організмі, то несамовіта жить. А мені, одночасно, венці такої практики і досвідчення, щоб венці допомагати іншим і удосконалити свої методи в тим керунку. Бо дуже мало приїжджає людей, які хотіли б продовжити своє життя. І так само зараз дуже людей на мірі боються, боються тих справ, які повстають покору. І вже чоловік на тилі застрашений, а тут у нас, я лічу, що можна спокійно поправити свій стан здоров'я на тилі, що можна запам'ять в агулі якихкольвік хворобах. У мене були пацієнти, які приїжджали і целости вылончали себе от всяких суплементов, леков, от всякого. Жили нормальным жизнью. Неважно, что им было уж о 95. Также тут я такую пропозицию дал на строне. И от 2 до 12 месяцев фактически есть возможность. До 10 особ месячно я могу приймать в России. Тут чтобы две вещи, чтобы исполнить, чтобы Россия отложила границы и пустили для того, чтобы можно было приехать, альбо, ну тут золотами иные ситуации, когда можно было бы давать запрошения такие, но если уда, то будет хорошо, альбо почекаем на час, когда и будет возможно. Юж 2 дні тому тільки оголосив таку ситуацію, що є такі турнуси можливі, дуже тані і дуже добрі для тих, хто хоче продовжити життя, затримати процеси старження в себе в організмі. І дуже зголосилось особ, і велі написали, бо тим же хотіли б дуже хентно
використати в Польщі, в Слободіцях, у сина теж такі турнуси. Ми дійсно розмовляли дуже довго на цей темат, вилічали, які там кошти можуть бути в Слободіцях, але в зв'язку з тим же вознаграждення, ну, десь в два рази дорожче в Польщі, там є дуже довгі кредити, газ, пронт, до 10 разів фактично підвисився від кілька місяців. І щоб дати таку саму, наприклад, ціну в Польщі, то нема шансів. Мінімальне виходить, як ми не лічили, в два рази вінці. Але в два рази вінці то теж ну, дуже тання, як були пропозиції для оздоровлення при звиклому оздоровленню. Тут відомо, що тіля забігав, або ми робимо при звиклих турнусах від рана до вечора, фактично від 8 часами до 12 годин, то не можна вкладатися в ті кошти, але я мислю, що то буде вистачається, щоб моцно направити свій стан здоров'я. Нічого спішиться для того, то довгі такі турнуси, а поволі-поволі доходить до себе. Даже часами, не часами, а даже в агулі, я раджу особам, які є з віком, і особи, які мають проблеми дуже з здоров'ям, то в агулі приїжджати на такі лагодні турнуси, щоб поволі доходити до стану здоров'я. Нема ні цуда, як вчасні звертались до мене, що мені зробити, я вже там кілька разів щось робив, але що мені зробити, щоб утро не було температури, вже пошит до праці. Ну, я ні чародій, ні чудотворця, щоб зробити які-кольвік забіги, дати по пупі, і щоб чоловік був здоровий, треба велі часу, ми складаємося з камурок. І кожну камурку треба оздоровити. А їх мільярди, трильярди тих камурок, які вони цілості ружні, і процес їх оздоровлення є стружний. Треба велі метод ужити, і нема хвороби, яка була б єдною, і тільки болить желудок. Ну, желудок би не лечили. А для чого тільки желудок? Бо так повідяв лікар. А желудок ніколи не болі, наприклад, якщо не болі, нема проблему з вантропом. Перший проблем то вантроп, а пізній є желудок. Хто тим мовить, хто тим є? Ніхто. Олександр, може підсумуйме, że w Akademii Regeneracyjnej, w Waszej Akademii jest wiele programów i teraz otworzyliście taki specjalny program dla emerytów. I głównie też chodzi Wam o to, żebyś przeprowadził własne badania w dziedzinie Twojej metody regeneracji i odmładzania, ponieważ Twoja metoda opatentowana to jest metoda doprowadzenia organizmu do regeneracji, do wyleczenia i uzdrowienia z chorób nieuleczalnych i raka, ale też i odmładzania. Ten proces jest długi, a ty też potrzebujesz zdobyć twoje dane naukowe, dlatego pracowaliście nad tym, żeby te ceny były przystępne i żeby emeryci mogli skorzystać z takich usług i z dłuższego czasu pobytu. I tu się bardziej właśnie opłaca, bo koszta są mniejsze w Rosji, więc przyjechać do ośrodka do Rosji i tam jest większa możliwość pozostania na dłuższy czas. I jeśli dobrze zrozumiałam, faktycznie wy zawsze staracie się dawać takie ceny, na ile to jest możliwe. Wiadomo, że żyjemy w systemie, gdzie człowiek, pacjent dzisiaj nie ma wyboru, w jaki sposób chce się leczyć, więc za tą stronę taką, którą my prezentujemy, niestety musimy płacić z naszej kieszeni. Ale jesteście tego świadomi i wiem, że no, próbujecie na różne sposoby, żeby dawać lepsze ceny, dawać ulgę i nawet tak podchodzić do ludzi indywidualnie, do każdego. Także tutaj osoby zainteresowane powinny się z Wami skontaktować bezpośrednio, żeby właśnie ustalić te ceny, czas konieczny do tego, do takich kuracji i do tego, do odmładzania i regeneracji. A Ty mi mówiłeś, że taki program w granicach 4800 zł to jest z wyżywieniem na miesiąc czasu. Так, то є та ціна. Так, то місячні ціни за місяць 4800 злотих,
то выживение, уздоровение и замешкание. То барза тане в той с теми эффектами, которые можно узыскать от этих турнусов. Так же, то не самовитый презент, можно поверить. Я барза дуже людей уздравлял за дарма, але повем так, никто даже не поденьковал. Фактично, то были единки с тех сеток людей, которых я уздравлял. Не хотел бы этого делать. То фактично то самое барза тане уздравление для тех особ, которые хотели бы выкористать и быть здоровыми. За wszystkie trzeba płacić. No, opłaty są. Tak, opłaty są. Ja wiem, że wy robicie duży wysiłek, żeby ludziom pomagać, żeby każdemu pomóc w zależności też od jego możliwości finansowych. Tu fakt, że trzeba utrzymać ośrodki, więc jakieś koszty no, ponosicie, więc wiadomo jest, że trzeba za to płacić, nie ma innego wyjścia, ale to 4800 za wszystkie terapie, które podajecie, macie chyba około 70 różnych terapii, tak? I w ciągu tego miesiąca większość jest... Sprawa, że za takie pieniądze my nie zdążymy wszystko zrobić tak, jak robimy cały czas, ale ja już mówię, to będzie wystarczające, żeby to nie tylko pacjentom będzie zależeć, ale mnie, bo będzie to praca taka naukowa. Tak samo jak sprzedając jakiekolwiek leki, chcieliby zarejestrować i chcieliby udowodnić, że to ja działam, tak i ja chciałbym udowodnić ludziom, бо в Свободицах в цьому 10 лет фактично мы не робили прац наукових і не удовольняли, бо фактично в Польщі і так нема сенсу і шансу вже би цось удовольнить. А у мене є зараз можливості, є лікарі, які хотіли б учасничать в тим і удовольнить ті ефекти, які можна достати. Якщо хтось читав мої і глядав фільми мої, у меня была кобета, которая была 86 лет, так я мою в честь, которая в целости практически не было шансов на жизнь и имела проблемы с нервами, диализу потребовала и новотвор там был, можно поверить, там теснение было 250, в отробу было в несколько раз меньше, как великше, как чеба. Ну, человек на узку был по 4 завалы было сердце, 5 лет не ходила, лежала в лужку и 3 лета робили диализа. Фактически за 60 дней распочала ходить и за полуроку уже ездила на нартах. То такие труд. И только это было 86 лет, когда она мне приехала. Она смерла 99,5 лет. Деньги, я лечу, те терапии, которые мы сделали, и деньги еще повем чему. Бо ну, сын не мог часто приезжать, он у меня школился и деле забегал, робил сам. И деньги моей працы, моему школению и барза закаханию матки сына, а сына в матку, не мешкали двойки, я, направда, жадко спотыкаю такой милости от людей. И та милость, видочно, теж продолжила жить. Але и так в том стане, в котором они приехали, и в стане, в котором они выехали, то был суд, и есть фильмы на моей стороне, можно забачить, когда она была жива, мы награвали, вели разы, бо видели эффект. Даже взрок был плюс 8, и была катаракта, зацьма была, и 6 рок она стала видеть в целости добже по операциях, по всех. И она направда свечила, она направда кропала кропли, то было уже 10 лет. Wszystkie metody, так czy inaczej, przynajmniej większość metod jest podana w Twoich książkach, są 4 części, także ta wiedza jest dostępna dla tych, którzy nie mogą przyjechać lub z jakiegoś powodu nie mogą skorzystać z Twojej oferty. Jest też wiele filmów, po prostu mnóstwo filmów na Twoim kanale YouTube, na stronie internetowej Medycyna Ludowa są wszystkie informacje odnośnie tych programów, YouTube Aleksander Charecki, jest Facebook,
są książki, jest sklep. Naprawdę w tych książkach, już w samych filmach jest bardzo dużo wiedzy, że sami może być. Tak samo jest przepisy na te kropli, na przywracanie wzroku. Wiele ludzi prosili, żeby ja otworzył jakąś firmę, żeby produkować. No, produkujemy tam w Polsce, tak prywatnie można powiedzieć, ale robimy badanie, żeby to było wszystko w porządku, żeby to legalnie było, jak kropli od zmarszczek, no. Ale to naprawdę. А то направда так дело, же эффект убочный от зморщик направляя взрок. Александр, чи ты мне говоришь, что те кропельки до очу с глистника и с меду можно używать до скуры, на отмладзание? Скуры, до регенерации, до отмладзания, до уменьшения зморщик, направда. О, то я дzisiaj спробую, бо мам. Masz u siebie, tak? Oczywiście, ja je sobie zrobiłam i też nawet wzrok mi się poprawił, używam, tak jak mówiliśmy w którymś odcinku, szczypie, ale działa. Szczypie. No i ćwiczenia. Powiem, wszystkie metody, które działają, one nie przyjemne. Tak. Powiem tak, bardzo dużo pacjentów chcieliby przyjechać na przykład do mnie, które jest kasa, jest czas, jest wszystko. Але им не подобается зимна вода, не подобается там уже брудно, какие шмарует там чарной буравиной. Так, у тебя треба дуже заангажування зі сторони пацієнта. Я повім, що з моєго досвідчення, можливо, більше як 60% обивателів во всіх краях не знають, що це сауна. І вони навіть сауни боються, як огня. То теж шокуючі такі виніки, бо люди, які приїжджають, о, йти до сауни, ніколи в житті не ходив, а як там бендя. Але теж сауна є різна. Ми удосконалили ту сауну, ми даємо там ментол, ми даємо соду, ми даємо суль. І такий ефект інгаляції, не тільки чоловік, достає температуру, щоб меншиться, ми одночасно даємо ефект, коли через скуру чоловік достає дуже елементів і коли віддихає, йому не може бути зле, бо сам ментол урухомляє лепій працю серця, працю плуц і цілого організму, і він побудзає організм до життя, а не робить його зменшеним по звиклій, наприклад, сауні, которые ходят люди. Также тут чтобы в каждой жечи мыслить над тем, как сделать все забеги, чтобы они использовались без противосказаний. И то главное мое как бы желание такое, что я сделал методу, которую может уживать каждый пациент от вели-вели хвороб. І для лікарів то взагалі не зрозуміло, бо вони від кожної хвороби дають різну пігулку. А я єдними забігами лічу всі хвороби. І не дай, що ще вилечу хвороби, то ще ще тіло одмолоді, правда? Олександре, побач, бо то є таке наше марення, що всі хочемо бути здорові, а до того ще вічні молоді. Хотілибисьми затримати процес старіння, а принаймні його в міру сповольнити. A tak, te twoje metody regeneracji organizmu właśnie doprowadzają do takiej stymulacji możliwości rezerwowych organizmu i automatycznie to też odmładza. A jak wiemy, z wiekiem no, tych dolegliwości jest coraz więcej. Mówi się, że najpierw mniej więcej do 50 roku życia my znęcamy się nad naszym ciałem, robiąc wiele rzeczy takich beztroskich, a później to nasz organizm, nasze ciało znęca się nad nami i może w pewnym momencie przestańmy się znęcać, zacznijmy oczyszczać, stymulować organizm do jego funkcji regeneracyjnych, do jego samouzdrowienia, a rezultatem tego będzie odmłodzenie. Widzisz, z mojego doświadczenia ja liczę, że też ta kobieta, o której ja mówił, i można było przedłużyć życie i do 120 lat spokojnie, але вони зрезигнували з турнусом в зв'язку з тим, що вони доставали ренту, і син доставав пеньонзи за опікунство.
Кабета была в целости самодельна, не уживала жадных леков до конца життя. Але лекажи цурок в немцах бадали, як яна пшибывае. И даже чували два вузки инвалидных для того, чтобы соседи видели, что ее вывозят на вузку инвалидским, хотя жена была в целости здорова. И когда даже робили вывяд, я приезжал до немцев, до немец аккуратно приехал до них, зарабили там в парку вывяд, и она так мовила: ой, мы когда уздравились, фактически пошли до лекаря, и они зарабили бадания, и все бадания были барза добрыми, и мы аж застрашились. Ну так, да, бустрацу рента. Ну, никто из тех, кто глядая фильм, не может зрозуметь, и даже так мимо уха так можно поведеть. Ну, что там она поведяла, не зрозумели. Для меня было зрозумяло, бо я их вели разы задарма завала, чтобы уздоровиться, чтобы она жила хоть 150 лет, разумеете? А они не ехали, и пусть они мне сами поведяли, мы не можем приехать, бо стратим пенензы, которые доставим, с которых живем. Шокуемся, але то были не первые пациенты, которые фактически не ехали до далее до оздоровления, бо они могли стратить кассу, на которой фактически они жили. No, i to jest skutek uboczny twojej terapii. Można stracić rentę, bo się człowiek będzie zdrowy. Ja wam powiem, że było dużo takich pacjentów, którzy mieli choroby psychiczne i też w związku z tym, że oni nigdzie nie pracowali, im to łatwo, фактично, якіколюк заборжені психічне є, їм лікарь там подає ліки, дає їм ренту, і вони робляться там часами неповносправні психічно. Ну, але як їх уздравляєш, він чує себе добре, барза добре. Але і так він хоче пеньонзи, які доставав чесні, і йде два рази на рок обов'язково до шпіталя. В шпіталі впадають ті самі ліки, которого со здорового человека робят дурня, ну и снова то самое. Так же я повезял уже, если вы хотите ренту и хотите, чтобы быть здоровыми, то нема шансов, бо и так лекарь запсуют вам здоровье, и же я его даже направил на 1000%. No, najważniejszy czynnik, Aleksander, właśnie w tym wyzdrowieniu to jest zaangażowanie się, tak? Zdecydowanie się, postanowienie, stan nastawienia. To jest najważniejsze. Bez takiego nastawienia no nie ma rezultatów ani w uzdrowieniu, ani właśnie w doprowadzeniu do regeneracji, czy odmłodzenia, powstrzymania, spowolnienia tych procesów degeneracyjnych organizmu. Tak, proces to nie taki ciężki, ale trzeba chcieć. І фактично всі ці забіги робити з хенцю, а не так же нехце, не бенду. Ну, жадко так буває, коли чоловік приїжджає і нехце. Даже кілька днів, можна повідати так, меншиться, а пізній. Дуже добре, що цілий час приїжджають особи зараз, які вже були, і вони захенцають пацієнтів. Але були ситуації, у мене не вели, але пара таких було, коли на турнус приїжджала даже одна особа, которая запсула всем турнов и здоровье, и життя фактически далее. Люди не достали жадного эффекта, а только погоршился их стан. Также есть такие особы, и в честь как бы чимал еще, там размовял с ними, а сейчас даже не размовял. Вижу, что они делают негативно на иных пациентов сейчас. Do domu i даже nie ma rozmowy. Tak, kolejny składnik właśnie tego uzdrowienia i regeneracji jest odpowiednie nastawienie do tego wszystkiego. Tak. Jak mamy negatywne nastawienie, jak głowa cały czas czepia się negatywnych rzeczy, to nie będzie funkcjonować. No ale na to też macie taką metodę, że... Ludzie narobili dużo klopot, widocznie innym. Narobili dużo błędów. І ті проблеми їх тягнуть до тилу, і що б я не робив, наприклад, то буде дуже, дуже висілок і часами безсенсовний. Так же чоловік, який не зрозумів і не хоче зрозуміти, для чого, які коли його проблеми,
то ён можа і не зразумець, а то трэба вельмі змяніць сваім жыццю. І лицо даправодзіла да такога стану, трэба зразумець і усунутыя праблемы не толькі з здароўем, а праблемы жыццёвыя, которые даправодзілі чалавека. Дужа людзей ёсць, которые п'юць вудку, ўжываюць наркотыкі, а на дзень дзісейшы даже депресанты, вели людей, я теперь оглядаю информацию, около 70% в Станах уживают антидепрессанты, например, и то фактически наркотики, зазволенные как бы наркотики, или они не ружница, тем же человек только купует официально в аптеке, которые приписывают, разумеется, нет? И что далее? А далее человека, уж не быть человека, то есть листик фактически. Нет? Александр, хороби хроничные и такая приспешенная дегенерация организма, бо так как ты powiedziałeś, человек может спокойнie biologicznie żyć około 120, nawet 140 lat. Na tyle powinien funkcjonować nasz organizm. Więc jeśli ktoś uważa się za osobę starą w wieku lat 70, no to on jest na półmetku. To nie jest normalne, że ta osoba się starzeje. Więc teraz my wiemy, że taka przyspieszona degeneracja naszego organizmu i przez co i choroby chroniczne jest związane ze środowiskiem, w jakim my żyjemy. Jeśli to środowisko nie jest harmonijne i jest degenerujące, jest chorobotwórcze, wiadomo jest, że będziemy mieć choroby chroniczne i przyspieszony proces starzenia, a podczas przyspieszonego procesu starzenia będzie coraz więcej chorób. Kiedy my doprowadzamy do jakiejś zmiany, prawda, wtedy zmieniamy nasze środowisko, więc nastawienie i wprowadzenie jakiejś zmiany to jest kolejny czynnik, który trzeba zrobić, żeby przywrócić harmonię, równowagę w tym środowisku, aby ten proces regeneracji przywrócić. I to jest to, co mówisz. Jest jeszcze wiele różnych takich problemów, na których ja na przykład nie mam wpływu. Na przykład nawet w mojej rodzinie, ja był teraz, przyjeżdżał do matki i teraz będzie 91 rok i ona w całości nie chce uzdrowienia. За всеми вещами стоит что-то, и мы не верим маме впливу. По-друге, даже сестра сейчас была по операции, там вытели ворог желчевый, хотя она до мне не взрутилась, чтобы что-то порадил с этой ситуацией, можно было так и уникнуть, але снова не взрутилась. И далее, еще гожей, же по вытянчу ворка пришла до дома, два дни побыла в дому, вернулся снова до шпиталя, и как я ей даю парады, послушайте уважно, я, который мам авторитет на том ве, сама у меня уздравялась, и дети уздравялись, и тоже были ситуации, которых никто не мог дать рады. На ве, же то вшистка помогает своему мужу, але она не дает жадных шансов, чтобы я даже поведел. То, что я мулю, она не робит, а робит отвратно. В чем есть в świadomości, w przekonaniach i nad tym trzeba pracować. Jak pracować? Даже, żeby ja z jej nie rozmawiał, wy możecie zrozumieć, ona wyłączaje telefon. To każdy to może zrobić. Internet, żeby ja даже nie zadzwonił do niej. I даже córka ty mówisz, no ona nie chce rozmawiać, bo wy będziecie mówić, co trzeba używać, a ona nie chce używać. Tego. No i co zrobisz? Człowiekiem, który faktycznie Aleksandr... nie poddaje nawet członek rodziny, rozumiecie, nie? I to nie można nawet przekonać. Co za tym stoi? Ja liczę, że za wszystkich rzeczami w pierwszej kolejności stoją siły. Jest siły zła, jest siły dobre i to trzeba zlikwidować te siły i żeby oni jedni nie przeszkadzali нашому здоров'ю, нашому життю, а другі, які повинні нам допомагати. І то гармонія, яка повинна бути в чоловіку, вона повинна бути цілий час робити на користь чоловіка. Якщо вона не робить на користь чоловіка, щоб зрозуміти велі речі. І для таких речей я вимислив і вже вживаю велі лят автосугестію. Але знову, не можна чоловіку на силу переконати, щоб він то читав, писав. Як чоловік хоче продовжити своє життя, поліпшити своє здоров'я, то він може то робити.
як йому не дають то, треба зрозуміти, для чого йому не дають. Для чого йому не дають можливості, не дають пеньонзи, не дають вшистка. Для чого? Для чого він цілий час хворує? Треба примислити. Повинна бути гармонія душі і тіла. Треба уздравляти першої колійності нашу душу, а пізні наше тіло. І то засади, які повинні робити, і фактично ти повинні робити єдночесні уздравлення душі і тіла, щоб не спізнитися, щоб то все було гармонічно і єдночесні, в один момент можна повірити. Можна уздравити тіло, але душу, але спізнитися з уздравленням тіла, розумієте? Ні? Для того, та, наприклад, метода, яку ми вживаємо в академії в Польщі і в Росії, вона посідає велі дуже моцними такими діланнями і на тіло фізичне, і на душу, і то уможливляє дати моцні ефекти. Але як навіть зараз, хто б згласився до забачиш, Агнешка, цікаві речі, можуть навіть твої знайомі згласитися до мені навіть такі не дуже пеньонзи на такі турнуси, але пенсія дуже таких ситуацій, коли їх не пустять сили вищі на оздоровлення, то такі цікаві засади. Я вам десятки, навіть сетки прикладів, коли люди мали всі можливості, але їх не використали. І то дуже тяжко глядати на таку ситуацію, коли в таких ситуаціях є знайомі, членки родини, то тяжко. Але ми не маємо впливу, ну це мені, розбити голову і щось зробити, до шпиталі не пускають, наприклад, до сестри Вагуль, ну і це далі. Чоловіку в шпиталі приказали страх. Страх – то є шатан. Шатан сидить в чоловіку, і він не уможливляє нікому змінити децизію, його децизію. І яка його децизія? Можна, то є децизія подеймована під впливом ленку і страху, дlatego нагриваємо такі аудиції, щоб працювати над переконаннями, щоб вбудувати в чоловіку власне to odpowiednie nastawienie, dać mu konkretne narzędzia, ale tak jak powiedziałeś, każdy jest odpowiedzialny za samego siebie, nie możemy być odpowiedzialni za innych, nie możemy nic zrobić. Każdy musi tutaj tą pracę ze sobą sam wykonać i wziąć odpowiedzialność za to, jakie ma nastawienie, za to, co jest w jego głowie, za to, co dzieje się w jego duszy, za to, co dzieje się z jego ciałem. I tak, ta cała walka sił dobra i zła, ona się toczy też w środku w nas. I kiedy zwycięża lęk, zwycięża strach, bo jesteśmy przebodźcowani informacjami zewnętrznymi, które nas zastraszają, podejmujemy wtedy decyzje, które nas ściągają w dół i nie zawsze są dla nas korzystne. Ale to my sami musimy się w tym odnaleźć, a inne osoby, takie jak ty, jak terapeuci, są tutaj takim dodatkowym narzędziem, taką pomocą, ale to każdy zrobi sam. Nie ma żadnej metody, nie ma żadnego leku uniwersalnego, nie ma żadnego terapeuty, który wyleczy człowieka. To są metody, które doprowadzą człowieka do tego, żeby jego organizm zrobił to, do czego on jest zaprogramowany sam, czyli doprowadzenie do tej regeneracji i do samouzdrowienia. Widzisz, jest dużo takich problemów z tymi sprawami duchowymi i ja через цілий час до дісі не робив консультації. Для чого? Бо на відлегності фактично не можна зрозуміти, о що ході з чоловіком. Бо чуєш? Пишу цілий час. У мене болі голова, що зробити? У мене там якийсь гус, що зробити? Є причини, і не єдні, є десятки, часами даже може і сетки причин, які можуть спогадувати якісь об'яви, якісь хвороби. Для того я якби не давав. І з другої сторони, я вже вименчився тим, що цілий час люди потребують допомоги. І дуже дуже дякує мені в зв'язку з тим, що я велі фільми зробив на самому початку тих, які людям дали силу і якби їхні не уможливив злопати
Ten szatan, ten strach. І люди не боються того, що є, і то найважніше. Моя сестра злапала того страху вінця, як самого життя, розумієте? Не я не вім, що діється до кінця. Також на день дійсніший є ще друга річ, яку я здецидував, вже Бенду робив. Бенду робив консультації, якщо хто хоче, там 150 злотих може вплатить на конто в Академии медицины регенерационной на Строне, в УУ медицины Людова.кроп.ком. Есть склеп, в котором есть информация там, о консультации, и кто хочет, может замовить такую консультацию. Ну, я повем так. Не можно на 100% дать праведловых жечей, когда человека не видишь, але часами можно дать керунок хотя бы. Дать спокой организму, человеку, и чтобы он того хотел. Часами до мне керуют силы высшие, чтобы я то сделал. А если не будешь консультовал, я так зрозумел, уже то теж, как бы, такие проблемы духовные, которые чеба робить в концу. В честь я этого не робил еще, бо люди, как бы, ну, кто ходил до оздоровителя, кто ходил до лекаря, була якою-кольвік помоць. Не на день дійсніший, всіх замкнули вдома, замкнули бузю, щоб не мовив шматой, самі ведаєте як. І тут є проблема. Чоловік залишився сам на сам. Сидів вдома і мав свої проблеми. Також я повім, що ежелі хто хоче, Бенду пошуківав можливість вам помочь на відлегласті, хоча в честь я цього не робив. І у мене дуже дуже пацієнтів цілий час питали і питають, наприклад, як їде на консультацію або на оздоровлення, як гарантія. Для мене то слово гарантія дуже цікава річ. Я вем людей, которые часами для цікавості дають гарантію, ну, буде добре чи не добре, то взруцю пеньонзи, і ежели щось порадив або зробив не так. Я лічу, що праця, яку виконуєш, вона є праця. А гарантії в медицині не існує. На день дійсніший я лічу, що проблеми з тілом фізичним, то пігулка в порівнянні з справами духовними. І чоловіку оздоровити від справ духових іна особа нема шансу і нема можливості і нема права, щоб ви видяли. Право Бог не дає можливості нікому влізти в душу чоловіка, і він повинен то зробити сам. Сказовки ми даємо, як ту саму ту сугестію я якби вимислив для того, щоб чоловік помог сам собі, але то не я. Ми даємо сказовки, але чоловік сам повинен виконати, він сам повинен вальчити за своїми проблемами духовими і попросити допомогу сил вищих, добрих, які йому допоможуть. Якщо того ти не зробиш, то ніхто тобі в житті не поможе. Якщо хто зруцається, наприклад, і буде зруцятися до мене, ну то треба лічити на і вірити в такі речі, як в сили вищі. Віля людей не вірить в Бога. Так само, як я показував свою сугестію, і навіть чоловік дуже духовний такий в Росії, з таким дужим станом, можна повідати, як він прочитав, він сам уживав, там матки давав, то сугестію йому повідав, що там можна змінити? Ніс не чеба, все добре. Є тільки одна річ. Як же то зробити для віжонцих і невіжонцих? Розумієш, ні? А я йому вірш що відповів? А для мене, це ти відповів, який займаєшся безпосередньо справами духовними. І ти ділиш на віжонцих і невіжонцих. А для мене не мороженці, бо чоловік єднаковий. Чи він вірить, чи ні. Засади життєві, засади духові, я не єднакові. Тільки один чоловік вірить в їх, а другий ні. Що з того? Але то і так діляє. Єсть
гвязды. Есть жизнь на иных планетах. Один лежит, другой нет. Але, и оно там есть так, как оно есть. Можем верить, можем не верить в космиты, в каких колях. И так то и снее, помимо нашей воли, хэнси. Так и тут. Мы не можем верить или не верить то, что есть, а то есть, то и снее. Наш умысл и właśnie стан нашего духа, te wszystkie, cała ta sfera duchowa ma bezpośrednie odzwierciedlenie na nasze zdrowie, na stan naszego ciała, ma na to wpływ, więc możemy się zajmować uleczeniem od strony metabolicznej, ale nie możemy dać gwarancji, jeżeli osoba nie ma właśnie tej pracy na polu duchowym. Każdy dobry naturopata powie, żeby doprowadzić do uzdrowienia organizmu całkowitego, nie obejdzie się właśnie bez zajęcia się tą sferą duchową i mentalną. No teraz wszystkie widzy mogą zauważyć jedną rzecz, czym my z panią Agnieszką podobajem. My dzisiaj mam ładny kolorek. Jeden czerwony kolor i u mnie, my nie umawialiśmy, my tak ubraliśmy sami po sobie. I Aleksander, ja mam nawet czerwone kapcie dzisiaj. No super, no. I jeszcze ja coś mam czerwonego, ale nie powiem. Jest czerwony, ale też jeszcze jest. No ja wiem. Tak, tak. I wiesz co, akurat no, parę tygodni temu do mnie zwróciła się jedna bardzo duża taka старая, можно поверить, моя знакомая, и там были проблемы у цурки духовые, и дуже людей даже не подозревают о тех колорах, как они делают, и как могут помочь в таких справах психичных тоже. И когда я порадил убрать червоную нить на левый надгарсток, когда я порадил убрание и постель сделать червоны, то что бы было я так мовил, что бы было записать такой фильмик, как то отбывалось с той девчиной молодой, что там было, когда она, например, пошла спать и была червана в целости постель, то она крентилась, кричала не своим голосом и выжуцала то червоную постель от себе. Такое делание мощное на те силы злые, тех червоных нитей, червоного убрания. И, повем же, дуже людям я то порадил, и терас мают, ну, спокой с теми справами духовыми. Также распочинать чтобы от таких вот обздурок в оздоровлении, которые... То есть охранный колор. Так, то охрана, то природа, сама Бог зробил для нас. И для чего мы не використовываем то? Для чего даже в костелах убираются в чарное? Для меня это незразумяло. А для чего мнихи, например, в Тибете убираются на червоно? И живут долго, счастливо. И они живут сами. Не имеют там и кабет, не имеют коллегов, можно сказать. Но они на теле счастливы. С ними люди разговаривают. От них променюет сила, здоровье, счастье. Aleksander, tak. Mówiłeś kiedyś, że pasterze owieczkom zakładali czerwone nici, że wstążki, żeby je chronić przed atakiem wilków na przykład, i to też działa. Coś jest, wibracja, częstotliwość tego koloru jest taka, że odstrasza właśnie te takie negatywne wibracje czy częstotliwości. Niesamowitą siłę ma czerwony kolor, także proszę was też, używajcie to. Кто хочет быть здоровым, вы используете каждую бздурочку, можно поверить, которая умозливает вам на 1%, на 2%, на 5% поправить свое здоровье. Чтобы все использовать, не только пигулки, не только даже зело, а даже тот колер, который очень мощно помогает. Я так говорю тоже в честь.
Ну, забачьте для цікавості, возьміть в інтернеті пошуківки, знайдіть катастрофи, які самоліт або там в самоході, хто згинув в цілості, згинули, а один живе, наприклад, дитина. І забачте, в яким кольорі він убраний. Я пошуківав спеціально для порівняння. Всі діти, всі дорослі мали червоний колір. Ті, хто застали живі. Суд. Для мене то не вели суд, бо я не висохотив. Kiedy jest też taka, kiedy obserwujemy, tak jak mówiłeś, że coś się dzieje, że osoba postanowi, że chce przyjechać, że chce coś zrobić, a mimo to nie dochodzi do tego, więc widać, że jest jakieś działanie innych sił, które tutaj spowalnia, przeszkadza, chce tutaj przeszkodzić. To jest takie ewidentne działanie, że przeszkadza. Pamiętajmy o tym, że mamy coś takiego jak wolną wolę i własną wolę. I naprawdę, kiedy my wymawiamy na głos, jaka jest nasza decyzja, jaka jest nasza wola, że zabraniamy siłom zła mieć wpływ na nas, czy szkodzić nam, używajcie tego. To też musi być respektowane w tych prawach wszechświata, że może to wam pomóc, że to odpuści i będziecie mogli wykonać łatwiej wasze plany, wasze decyzje. Kiedy jest coś, że przeszkadza, użyjcie tej wolnej woli, takiej właśnie autosugestii, afirmacji, sprecyzowania dokładnie na głos, czego chce i czego nie chce. I to musi być respektowane w świecie duchowym. Tak, bardzo dobrze powiedziała Agnieszka. Każdy człowiek ma swoją decyzję. Ale kiedy on dał zezwolenie, żeby te siły działali nad nim, na niego nie korzyść, no to on dał zezwolenie. Tak samo on może zmienić swoją decyzję, ale bez jego zmiany decyzji ніхто не може змінити. Докладно, він заборонить. Заборонить. Екзорцизмом, там іншими речами. То нічого не діяло. Ілі до мене звертались людей, їздили до сітки екзорцизмом, тільки стан погоршився. Ну як то не поліпшиться, якщо кожен хоче на силу щось зробити в організмі чоловіка. Нема шансів. Сам чоловік може то зробити. Барза швидко і барза швидко. Мовилися, Олександр, що навіть не сам потрібні якісь szukanie pomocy w zewnętrznych uzdrowicieli, egzorcyzmy, rytuały, bo każdy może to zrobić sam, ponieważ prawo wszechświata jest najważniejsze, że wolna wola musi być respektowana. Więc każda osoba może powiedzieć, jaka jest jej decyzja, na co zezwala i czego zabrania. I już odpuszcza. I wiesz, Agnieszka, ja był młody, w ogóle no każdy, jaki млоди, в агулі не розумів вже, які ходи, які сили, там, зла, Бог, там, матка віжила в Бога, отець не віжив, можна повірити. Але навіть віжа сама в Бога, я лічу, що це таке пусте паєнці. Чи ти робиш згодні з пшетісами боскими, чи ти віжиш, чи не віжиш, то нема значення. Наприклад, мій отець барза дуже робив для інших людей. І він був щасливий. Розумієте, ні? Так же тут не тільки сама віра, то треба, щоб чоловік робив добрі справи. Так. І коли робиш добрі справи, в тебе тобі допомагають ті сили добрі, і то помножається. Коли робиш злі сили, ну то в тій ситуації тяжко бути, щоб тебе відпустили ті злі сили. Вони будуть тримати тебе за ті справи, які ти робиш. Ну, а часами люди шпинають свої душі, за якіякольвік справи і ділання, для які ульги, або які пеніонзи, або це ж таке. Ну, то саме життя, ну, це зробиш. Ну. А потім, розуміється, це з душа, яка вже нема. Ну, є пеніонзи, але нема душі. І можемо просити о охорону тих сил вищих, сил добрих, і то буде нас хронити, але ми теж мусимо бути в тим резонансі з силами добра, czyli my też musimy być dobrym człowiekiem i robić coś dobrze. Owszem, my jesteśmy tylko człowiekiem, więc będziemy się potykać, będziemy czasami robić jakieś niedobre rzeczy, ale mamy właśnie pracować nad tym, żeby umyślnie robić coś dobrego. Tak jak mówimy, być życzliwym dla drugiego człowieka, dawać coś bezinteresownie, kreować tak bezinteresownie dobre momenty, coś pozytywnego. I to, co mówimy, co jest regenerujące i co jest degenerujące w tym procesie zdrowienia czy odmładzania, no to wiadomo, że bardzo wysoce regenerujące będzie właśnie takie pozytywne nastawienie i otaczanie się tym, co jest
co jest takie pozytywne, takie wzmacniające, wznoszące nas, tak? Czyli jeżeli my się cały czas otaczamy informacjami i bodźcami, które nas stymulują negatywnie i zaniżają nas, no to ta ochrona nie będzie działać, bo my nie jesteśmy w odpowiednim rezonansie, ale możemy powiedzieć stop i my mamy zawsze prawo wyboru. To jest nasz wybór, co my wpuszczamy do naszego umysłu, co my wpuszczamy, co my nakładamy na nasze ciało i możemy wybrać właśnie te treści, które nas bardziej wspierają i mieć więcej tego pozytywizmu wokół nas, słuchać takich treści, wpuszczać takie treści, robić takie rzeczy, wtedy ta siła zdrowienia i protekcji jest o wiele większa, prawda? No i zwróciwszy się do tego tematu początkowego, chciałbym powiedzieć, że uzdrowienie osób młodych też nie za bardzo dobrze z powodu tego, że człowiek odpowiada jeszcze za jakiekolwiek проблемы całej rodziny, to też może być таким тяжким проблемой. Але человек, который już z wiekiem narobił jakiekolwiek kłopoty i innym, i w ogóle takie ciężkie ma problemy ze zdrowiem, i tych problem, jak u mnie była jedna kobieta, która opiekowała się swojej córką, my u opiekunszy naliczyli 25 nieuleczalnych chorób, ale ona funkcjonowała. Jak ona mnie powiedziała, że ma 25 chorób nieuleczalnych, ja myślałem, że żartuję, ale później tak stali liczyć naprawdę 25. No. Также человек с веком собирает вели-вели разных долегливостей и хочет часами вылечиться за одну хвилю. Также я лечу, то нема возможности, и уздоровение должно быть комплексовым. Если комплексового уздоровения нема, то нема шансов на уздоровение какого-либо щегульного органа. Также то, что я хотел бы сейчас сделать с теми турнусами, как бы для меритурова, для особ таких старших, можно поведеть. То мне такая праца, которую я хотел бы сделать для того, чтобы полепшить свои веди и полепшать здоровье шибче иным особам. И так само есть возможность согласиться сейчас до мне, согласиться даже до сына. И он не имеет сейчас таких как бы ворунков, еще для этого урухомить, ему чего приготовить. Но я его приказал за тем, чтобы он заработал эти ворунки и тоже с таким программ урухомил освободиться в Польше. Также, пани Агнешка, запрошаю в честь паню до себе, чтобы пани зачимала свой процесс стажения. Panie Aleksandrze, żadna pani. Proszę mnie nie postarzać. A to nie ma znaczenia. To można i dziecko nazywać panią. No. Ale ja bardzo zapraszam panią Agnieszku. Agnieszku. Lepiej. Zatrzymać swój proces starzenia i być cały czas młodej i fajnej. I nie tylko kobiety bardzo dużo zwracają uwagę na twarz. А я лечу, что уздоровение целкостевое уможливая, чтобы и тваж был молодый, без этих зморщек. Я ничего не роблю на своей зморщке. То есть... Але их праве не было. Także chyba, Aleksander, jesteśmy takim żywym przykładem tego, że można tak spowolnić czas. Dziękuję za zaproszenie. Słuchajcie, to, co jest w środku, zawsze się odzwierciedli na zewnątrz. Tak jak stan naszych organów jest dobry, to i będzie na zewnątrz dobrze. Ale to jest to też, co mówiliśmy, takie nastawienie, ten nasz stan umysłu. To też się reflektuje na naszej twarzy. O moich metodach, ile lat? O, już dużo, Aleksander, no odkąd jesteś na internecie, jeszcze z niezależnej telewizji cię znam, także to już będzie z 10 lat. Cały czas troszeczkę coś używała, tak? No cały czas coś używam. Ty widzisz, no. Cały czas coś robię. O wszystkim, żeby oni używali naturalne metody, które ja proponuję, tam inne, ale naturalne. Dokładnie. Metody to natura, to samo zdrowie, samo życie, sama ziemia, вода, повітря, сонце. То чудо, яке ми не використовуємо, або нам мовить, щоб ми того не робили, щоб ми не були здоровими.
Як дійсно там глядав я дитина, дуже доброго знайомого свого, він мовив, що зараз іде війна. І я з тим згадзаюсь, бо в Чечні були війни, коли чоловік йшов з бронем, ти віддяв прицівника, ти мог перше щось зробити, вищеліти або щось такого. Зараз ми не бачимо своїх ворогів. Зараз наші вороги можуть бути в виживенню, в повітрі, всюди, ну, в умислі. Ми достаємо інформацію, нас програмують, 4-5G, тобто навіть пігулки. Всюди обок нас є проблем, які ми повинні вальчити. Ми повинні прицілитися тему. Може, не так мощно, як всі виступають зараз, їх замикають, там, унеможливляють їм ні жити, ні працювати. Але ми і так повинні прицілитися своїм умислом, не впускати в свої голови ті бздури, о яких цілий час мовлять. Навіть я б ще став віждавно розмовляти на темати тих шкідливостей, тих речей, які там пропонує. Там. Для чого? Нічого о тим мовлять. Поки ми мовимо о тим негативі, ми взмацняємо ту енергію. Фактично, цей коронавірус став Богом, розумієте? Ні? Це є Бог, которому поклоняються, о котором цілий час мовлять. Бог то є не матеріальна річ, то є річ духовна, которую ми взмацняємо. Ми взмоцнили зараз хворобу вінця як Бога. Так, бо то, то чому даємо увагу? В організмі чоловіка. To, czemu dajemy uwagę, dokładnie to zasilamy, to materializujemy. Dlatego to jest ważne, żeby... Przestańcie o tym mówić, przestańcie to słuchać, przestańcie zwracać na to uwagę. I to już będzie koniec tej choroby. Także jeżeli choroba panuje nad wami i wy to wzmacniajecie, no to będzie wiecznie faktycznie, bo to Bóg trwaje nad wami wiecznie, choroba trwaje. Ona będzie pomnażalася цілий час і буде клопот. Odwracamy uwagę. Odwracamy uwagę i koncentrujemy się nad tym, co nas wspiera, co jest wspierające życie, a nie to, co jest właśnie degenerujące. Aleksandrze, ja też powiem, bo powiedziałeś fajne słowo, to, co jest naturalne. Tak, ja twoją pracę i ciebie znam już od wielu, wielu lat, od dawna i to jest dokładnie to. My mamy trzymać się blisko natury. Mamy żyć w zgodzie z naturą. To jest dla nas normalne, naturalne. I powracać do tego, na ile się da. I praktycznie cała twoja metoda regeneracji polega na medycynie ludowej, czyli wszystko jest naturalne, wszystko jest dostępne. To nie są jakieś rzeczy wyimaginowane, to są naturalne, normalne metody, które są nawet praktycznie w większości lokalne, яких можемо вживати. Я працював над тим, щоб уможливити натуральними сродками уздравятися. Я повів вже так. Я не виключаю можливість навіть уздравіння сродками хімічними, леками. Я повів вже, не всі леки є шкідливі. Є дуже добрі, несамовіті розпрацовки, які були розпрацьовані не зараз, а трошечки вчасно. Коли чоловіка оціняли як особу, яку треба уздоровити, а не знищити. І ті розпрацовки повинні робити до дійсно. Дуже є розпрацовок дуже добрих, які зараз операційні роблять. Угу. Тут теж нема мови. Є медицина, яка уможливає чоловіку допомогу в ситуації таких наглих випадках, всіх таких речах, то теж нічого виключати. А у мене, наприклад, є особи, які мовлять, я в житті не пойду до якихось до лікаря, або якісь ситуації, ліпі умжу, ну і умирають там. Бо вони не піддаються, не хочуть йти до лікаря, хоча ніхтори лікарі дуже добре можуть допомогти чоловіку в інших ситуаціях, і нічого того виключати. Ми цілий час платимо складки на оздоровлення, які ви не розумієте. То половина всіх вознаграждень, які чоловік достає через ціле життя, він сам достає в ній, фактично, чим платить ті складки. Но
І то треба теж використовувати часами ті пеньонзи. Ну, справа в тим, що їх забирають, ті, хто і робить. І то є то, щоб не бути в тим... Кому до кишені, то він ж не відда. І побачте, всесвіт нас учить власне тієї рівноваги навіть тут, щоб не бути в тим екстремі, що тільки медицина академіцька і ніц іншого, бо вона собі не раді з проблемами хронічними, ale też nie tylko nigdy nie pójdę do lekarza i nie zrobię jakiejś tam koniecznej operacji, a co jeśli jest wypadek, tak? Medycyna naturalna i ta cała medycyna alternatywna doskonale sobie radzi z rzeczami chronicznymi, ale gorzej właśnie z czymś takim, jak jest nagły wypadek. No, jeżeli ktoś ma wypadek samochodowy, no to powinien i po to mamy tą medycynę i po to mamy technologię, żeby pojechać tam i żeby można było człowiekowi uratować życie. Komplikacje z porodami, przecież medycyna teraz robi nawet takie wspaniałe rzeczy, że są w stanie uratować ciążę, tak? Dziecko, płód, który jest w ciąży u matki. Takie rzeczy nie są możliwe zrobić innymi metodami. To też może ratować życie, ale tu, co jest niebezpieczne, to jest ten ekstrem, że lekarze są całkowicie, medycyna akademicka wyśmiewa naturopatię, a ludzie, kiedy są w tej naturopatii, nie chcą nic słyszeć o lekarzach. I to jest błąd. W moim idealnym świecie chirurg powinien pracować z naturopatą. I wtedy mamy medycynę integralną, gdzie możemy wykorzystać najlepsze środki całościowe i stworzyć naprawdę wspaniałą medycynę środowiskową, która będzie miała ogromną uleczalność. Ale do tego trzeba podejść całkowicie, tak? I nie bawić się w tą arogancję. То є теж великий вруг чоловіка. Віді о медицині натуральних повинен відіти кожен. На день дійсніше, то не популярна жеч. І то, що може допомогти кожному, то, що є у нас під ринками, ми повинні то відіти, але часами використовувати то, що ми платимо пеньонзи. Як ми платимо пеньонзи за хліб, який купуємо, ми бачимо, що то ми платимо і купуємо. А то, що ми платимо податки і повинні покупити такі самі можливості оздоровлення, то теж повинні ми дбати о тим і мислити, що то часами може допомогти бути для нас дуже корисно. Так що я на кінці, мислю, що десь ми так добре порозмовляли. Наступний раз порозмовляємо його, пані Агнешка. У нас є кобіти, то порозмовляємо о справах кобіці. Докладно, я просила о справи кобіці, бо роблю зараз такий цикл właśnie o chorobach kobiet i chcielibyśmy troszeczkę rozszerzyć ten temat, bo jest prawdziwa wręcz plaga chorób kobiecych, szczególnie raka piersi. To ja nie ma chyba tygodnia, żeby któraś kobieta do mnie z tym problemem nie pisała. Więc... Mogę na to spotkanie zwołać kobietę, która już prawie 8 lat temu ja uzdrawiałem od raka piersi. Bardzo chętnie. My też niedługo nagrywamy. Człowiek tylko rozmawiał z niej. O, fantastycznie. Jak wiecie, ja robię tak. Fantastycznie, zrobimy to. Jak wiecie, ja robię taki cykl, gdzie zbieramy świadectwa osób, które wyzdrowiały z chorób nieuleczalnych, właśnie po to, żebyśmy zbudowali te nowe przekonania i żeby ta siła przebicia była większa, żeby ludzie wiedzieli, że jest możliwe wyleczenie i że są różne możliwości. Jutro nagrywamy wspaniały program z panem Antonim, który wyleczył się z czegoś, co jest niemożliwe, więc cuda są możliwe, z raka trzustki. Z raka trzustki na ostatnim stopniu i naprawdę to cud. No, ja powiedziałbym, z mojej pomocy, to nie ja wyleczył, a pomoc tylko moja była, ale... pomoc no, kapitalna. No, to było synergiczne. Jego nastawienie, jego zaangażowanie i twoje metody i to funkcjonowało, tak. Że coś tak... No to ludzie powiedzą, że to jest cud. Kilka razy faktycznie ja mu faktycznie reanimował, można powiedzieć tak. Kilka razy na odległości nawet reanimował, dla tego, o czym mówię, że czasami i na odległości można dać dużo porad, а часами фізичні теж такі речі вживали, які уможливали урухомити процес функціонування організму, коли фактично організм вже перестав реагувати і перестав функціонувати. Так що є велі цікавих метод, яких можна вживати, і дуже прості методи. І то, щоб... Żeby zbudować to przekonanie, że to funkcjonuje i że możemy wyzdrowieć z takich chorób,
właśnie tutaj bardzo ważne jest świadectwo innych ludzi i takie świadectwo jak pana Antoniego jest na wagę złota, czy tej pani z Niemiec. Raczku, który ostatni stopnie wyleci, to jedynki na świecie. Tak. I on tak samo i żyje już też 8 lat. Wow. Nie, 10 mówię już. Ja fantastycznie, nie mogę się doczekać. To jest moja. Ja uwielbiam nagrywać takie właśnie programy z osobami, które wyzdrowiały, bo to jest to, co robimy kreatywnego, pozytywnego. Wzmacniamy ludzi, dajemy dobre informacje, zmieniamy przekonania, zmieniamy paradygmaty, więc też zgłaszam się z apelem do Was. Ja robię taki cykl, że jeżeli wyzdrowiliście z chorób chronicznych czy nieuleczalnych, dajcie nam o tym informację, napiszcie do mnie, kontakt jest oczywiście pod filmem, w opisie i będziemy nagrywać programy z Wami. Dzisiaj nie możemy tej wiedzy trzymać dla siebie, dzisiaj trzeba się nią dzielić, to jest nasz obowiązek, to jest w naszym wspólnym interesie. Możemy zmienić ten chory system na system, który będzie integralny, będzie właściwy. Możemy to zrobić razem właśnie takimi sposobami. Na koniec, Aleksander, chciałabym jeszcze przypomnieć, czyli jest nowy program dla emerytów, gdzie pracujemy na odmładzaniem, o czym każdy marzy, na regeneracji, na takim gruntownym przeprowadzeniu remontu w naszym organizmie, bo w pewnym wieku przydałoby się to zrobić po latach beztroski. Do tego dajesz też konsultacje, są konsultacje online, można się zapisać, robisz takie konsultacje też grupowe, które są nagrywane. Tak, że... ja już robił grupowe kilka razy. Tak, to jest tak, bardzo fajne. Бесплатный и платный родил, это тоже пожалуйста. Я помню, что групповые даже венцы подобаются мне. С того титула уже, когда я даю пораду и пытаю у иных, чи они то робили, чи не. Может, какие у вас есть иные парады. Они, например, мовят, а я говорю, то не добре. Або наоборотні, дуже добре, а ніхтори мовлять, а я там використовувала, і мені то помогло. І всі до тієї особи звертаються, а як ти робила, як... То додатково вели таких цікавих речей, я урухомив з тими груповими консультаціями, які фактично ще мені віці подобаються, як звикли. Але часами люди стидяться розмовляти в групі, chcieli indywidualnie. Tak, bo zachęcam. Nie o wszystkich chorobach można mówić przy wszystkich. To jest prawda. Tak, więc jest ta opcja na stronie internetowej medycynaludowa.com, że można zobaczyć program na te konsultacje grupowe i to ja w tym też uczestniczyłam i to jest prawda, że to jest bardzo ciekawe, wiele się można dowiedzieć o zdrowiu, jest wiele porad, naprawdę to jest fajne. I do tego teraz konsultacje indywidualne, też można się umówić. Do tych konsultacji indywidualnych zdaje się, że powinno się najlepiej wypełnić wcześniej jakąś ankietę. Tam jest ankieta, żebyś miał jak najwięcej informacji na temat danej osoby, żeby ten czas już spożytkować na takich konkretnych radach, a tobie to też da obraz całej historii danej osoby. Także medycynaludowa.com na wiedzę od Aleksandra Chareckiego. Aleksander, ja Ci bardzo dziękuję. W czwartej książce ja pisałem też te ankiety, które powinien człowiek wypełnić przed tym, jak nawet iść do lekarza i powiedzieć o wiele rzeczy. A człowiek zwykle przychodzi, mnie boli głowa. А які об'яви? Лікар відбирає зешит з тими проблемами, які були в честі, там написано, боляла голова, болів бжух, боляла пупа. Дав таблетку таку, дав таблетку таку. А жодних проблем, які поводують, причин того, не можна вияснити навіть за 5, за 10 і за 20 минут. Так що треба виповняти анкети, які можливають знались проблеми глибоко, які посідає чоловік. Так що то навіть та анкета не тільки навіть для лікаря. Коли чоловік сам виповнює, і він вже зрозуміє, для чого він то виповнює, і трошечки помислить, а курча, а направду в мене та проблема є, яку я навіть не помисляв. Проблема зі здоров'ям то єдна, яку чоловік бачить, що його болить. А проблеми духовні, проблеми фізичні, навіть з іншими органами, навіть жовтими, то теж треба вважати, що вони можуть діяти на організм. Так що треба зрозуміти,
Вели жечи, чтобы быть здоровым. И хэнти чеба, и терпливости. Заангажования. Заангажования чеба. Дуже-дуже жечи, спевнить, чтобы человек был здоровым. Ну и хиба варто, хиба варто. Счастье. И чтобы вам не пришкодзали силы злые, и чтобы вам помогали силы добрые в ваших всех справах, не только в здоровье, а и в самом жизни. Чтобы вы кахали всех, чтобы вы были каханными. Счастье, здоровье, исполнение всех ваших позитивных марзей и Агнешки тоже. Дякую, Александр, исполнение позитивных марзей и для тебя. Ja myślę tak na koniec, że warto jest się zaangażować i zainwestować w ten proces regeneracji i zdrowienia, bo cóż może być lepszego jak właśnie taka spokojna, dobra, zdrowa starość, prawda? Kiedy możemy z tego życia korzystać, cieszyć się naszą emeryturą i mieć jeszcze dobry czas, więc czasami warto się przekonać do pewnych metod i wykonać je, no bo to się opłaca, to jest... Jest to jakaś mała cena, inwestycja, zaangażowanie, ale nagroda i jakość życia się bardzo poprawia, więc warto. Dziękuję, Aleksandrze. Wszystkie dobre, do widzenia. Dziękujemy wszystkim, do widzenia, pa, pa. Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.